Hi, my name is Елисеева Слава. I'm from Ukraine, from the beautiful city of Kharkiv. I'm 8 years old. I have been doing gymnastics in school number 16. Since 4 years old, I like painting. Thanks to everyone, war is happening in this terminal war now. Goodbye! Всім привіт! Я школьникова Христина з міста Києва. Я хочу, щоб ви знали, які талановиті, гарні діти живуть в Україні. Зі своїх 12 років 9 я займаюся художньою гімнастикою. Зараз у мене забрали цю можливість. Дякую усім людям, що підтримують Україну. Війні немає місця у сучасному світі. Я Харченко Стефанія. Я Харченко Арина. Я Харченко Варвара. Ми гімнастки із Харкова. І ми дякуємо тим, хто допомагає нам та Україні у цей важкий період. Всім привіт! Мене звати Орлюк Поліна. Я з України і мені 8 років. Я займаюся гімнастикою вже 4 роки. І хочу, щоб ми швидше повернулися в зал і були змагання. А зараз дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте. Всім привіт! Мене звати Ліза. Я з міста Києва, але зараз живу в Польщі. Мені 7 років, я займаюся художньою гімнастикою. Моя мрія – стати тренером. Thank you all people who help us. Добрий день, мене звати Марія. Я живу в місті Київ. Дуже люблю художню гімнастику. Мрію стати олімпійською чемпіонкою. Hello, I am Daria. I and my daughter Maria want to thank people all over the world for supporting Ukrainian citizens. We are very grateful for your patience and we kindly ask you to help Ukrainian children and women. Danke schön. Дякую багато. Привіт, я Марія Скаба, мені 8 років. Я з Києва, зараз пробуваю у бабусі. Я займаюся гімнастикою 3 роки. Дякую, хто допомагає Україні. Hello, my name is Camila Kandyba. I'm 7. I live in Lutsk, Ukraine. I love gymnastics. I want to thank all those who support us in difficult times. Thank you for believing in us. Glory to Ukraine! Hi everyone, I'm Sasha Antonova from Urgorod in Ukraine. I am 11 years old. I have been doing rhythmic gymnastics for 7 years. I am very grateful to everyone who helped to my country. Save Ukraine! Hi, my name is Harnets Anastasia. I'm 14 and I'm from Poltava. Rhythm gymnastics has been with me for 5 years. Earlier, I do other sports. Before the war in our country, we every day go to school, to training, dreamed of winning the competitions. But one day, our life changed. Now, the main dream is for the FA to end. Any support for us now is very important and means a lot. Thanks to you, the children who left their homes can return to training. Your help is really something very meaningful for us in such a difficult time. Привет! Меня зовут Катя. Я с Украины, из города Кривого Рога. Занимаюсь гимнастикой 5 лет. Хочу выразить огромную благодарность за поддержку, помощь и веру в наш украинский народ. Мы переможем! Слава Украине! Героям слава! Мене звуть Валерія Кирилова, мені 14 років, і я з міста Одеса. Я займаюся художньою гімнастикою з 3 років і вже кандидат у майстри спорту. Більшу частину свого життя я проводжу на тренуваннях. Дякую всім, хто підтримує нашу країну і вірить в нашу перемогу. Stop war in Ukraine!
Привіт, я Мустафаєва Аліна, гімнастка з України. Мені 10 років, і 6 із них я займаюся художньою гімнастикою. Обожнюю цей вид спорту і вже встигла представляти свою країну на багатьох міжнародних турнірах. Дякую всім, хто допомагає моїй країні в цей складний час. Thank you. Мене звати Левченко Ангеліна. Мені 13 років, 9 з яких я займаюся художньою гімнастикою. Я народилася і живу в місті Херсон. Дякуємо всім за підтримку і віру в Україну. Hello, my name is Ксенія Поточна. My name is Марія Поточна. We are 12 years old. We are from Ukraine, from Odessa City. We are very keen on gymnastics. We have been doing rhythmic gymnastics for 7 years. We do gymnastics in the Energy Team Club. We participate in various competitions. We hope that we will be able to take on the first place in the most prestigious competition in the world. To conclude, we would like to say a huge thank you to all the caring people who responded to the request for help. You are doing a great job! Я Софія Лябенька. Мені 9 років. Я з міста Хайфі. Я займаюся художньою гімнастикою з 2 років. Мій дім пошкоджений. Мій тато боронить Україну від ворогів. Дякую всім, хто підтримує Україну. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора. Я з України. Але зараз я в Німеччині. Я Панасенко Настя, и мне 13 лет. С 4 лет я занимаюсь профессиональной художественной гимнастикой. В прошлом году я стала чемпионкой Украины по художественной гимнастике по Спартаку. Сейчас моя самая большая мечта, чтобы в Украине поскорее закончилась война. Так получилось, что мы с моей мамой и моим тренером организовали проект помощи девочкам, которые бежали из горячих точек Украины. Мы уже помогли более чем 150 девочкам. Спасибо большое за поддержку нашего проекта и за то, что вы подарили многим девочкам улыбки. Люблю вас, обнимаю всем сердцем и душой.